Ми так слухали звичайні долі, направду, видатних людей. Вони так само, як і ми, любили, ненавиділи, зустрічалися, роз'їжджалися, потім журилися, напевно, від неможливості спілкування. І врешті-решт ми сьогодні маємо постаті. Пам'ятаєте, радянська система, вона всю українську сутність попробувала звести до трикутника. Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко. А чому? Ну, бо вже з тим не можна було щось зробити. Уже від цих воно переповнювало і нікуди не дінешся. А виявляється, що жили, творили поруч Іван Чухоленко, Іван Франко, Микола Лисенко, Андрей Шептицький. І кожен це постать, кожен це велич, і кожен різний. Але що в них було одне? У них було завжди одне, дуже просте, але дуже важливе. Вони завжди були по українській стороні. Що би не було, як би не було, як би зводило, розводило, вони завжди трималися по одній стороні. Напевно, сьогодні, ну що ж, одні зелені, другі червоні, треті фіолетові, четверті, вже давно не зрозуміло, які, бо вони вже якісь каламутно-коричневі. Та все треба відкинути, відгорнути. Є дві сторони. Одна їхня, а друга наша, українська. І коли ми подивимося на тих людей і зрозуміємо, що все, що ми сьогодні маємо, вони творили грунт, вони дали пошту, давайте чесно скажемо, вони є просто в нашому корені, то все стає дуже просто. Я просто дуже попросив вас, подивіться на цих людей, вони є різні, але вони точно одинакові. Одинакові в своїй любові до цієї землі, одинакові в своєму прагненні зробити цю землю не просто територією, а країною. Вони одинакові в тому, що в них українське завжди було свято. Тому, шановні друзі, будьмо тут і тримаємося по українській стороні.